Ми перебуваємо в цьому періоді Великодня, в радості Воскресіння Господнього. Це є найважливіша подія нашого життя, кожного з нас. І так як на початку цей образ, я сказав, цей образ невірного Томи, як ми кажемо за традицією, що стосується кожного грішника, навіть того, який не ходить до церкви, ця подія Воскресіння, на яку чекає все творіння, каже святий Павло, що очікує з тугою про цю новину, що все це творіння, все наше життя, вся ця історія для того, щоб жити життям вічним. Що є той, хто перемагає смерть, перемагає страх, є той, хто перемагає наш гріх. І цю подію ми переживаємо тільки в церкві. Цю подію можемо переживати особливо, збираючись тут. І нас сьогодні це є вже другий тиждень після Великодня. І святкуємо в сумі наймолодше свято, наймолодшу урочистість, бо лише в 2000 році Папа Римський офіційно Іван Павло ІІ сказав, що будемо від цього моменту святкувати милосердя Боже. Це не означає, що милосердя Боже не було в церкві 2000 років, але означає, що настільки важливим є, підкреслює, настільки важливим є прийняти цей дар Ісуса Христа Воскресного. Бо це милосердя є тим, що приходить як дар, безумовний дар. Мир даю вам. Це є перший дар Христа Воскресного. І сьогодні ми чуємо, що дає, крім миру, є дуже важлива річ – це милосердя. Цей досвід, який можемо отримати лише в церкві, не дає мир цей світ, це говорить нам Біблія, не дає милосердя теж інше лише ця дійсність, до якої нас сьогодні запрошує Господь. І що це є милосердя? Є, я хотів би зупинитися на цьому традицію, яку маємо в християнстві, вона може бути молодша, ніж та єврейська, семітська, але вони нам допомагають трошки зрозуміти відносини, як Бог відноситься до нас. Бо милосердя – це є відносини. Це є те, що ми говоримо в цій християнській традиції молодшій карі, це є мізерікордія, серце сокрушене, серце, яке з ревністю дивиться на людей, які страждають. Цей образ сина марнотратного. Так, змилосердився батько і прийняв сина. Можна все втратити в житті. Одного не втрачаєш батька, який чекає на тебе. І це є цей образ, який завжди буде промовляти до кожного грішника. І цей батько виходить на зустріч як молодшому сину, так і старшому, який, може, не приймає до кінця цього дару. Не може все виконує силовість. Ми дуже побачимо в цій розповіді, в цій образі, як важливим є досвідчити Божого милосердя. Без нього ми не можемо прийняти дару життя, дару нового життя, життя Воскресного. Оці церкви кажуть, святий Іриней каже, що це єдина умова війти в спасіння, війти в цю зустріч з Богом Воскресним. Досвідчити його милосердя. Отже, карі, це є милосердя Боже. Мізерікордія. Говорить нам про серце. Серце Бога. Цей орган є дуже важливим в житті людини. Цей орган, який підтримує життя, який дає нам поживні речовини, якщо би кровообіг перестав жити. Перестав битися серце, тоді ми померли. Це важливим є, підкреслює власне ця традиція, що наскільки важливим є життя в Богу, що ми можемо приймати цей дар життя нового. Але більше це та традиція єврейська, семітська, вона говорить про інший орган людський також, який утотожується з милосердя. Це дуже цікаво. Я останнє якось відкрив це і хотів би з вами поділитися. Рахамім – це є лоно
Авраам, голос самого Бога. Євреї говорять, коли створений був світ через завдяки Яхве, Яхве мав принизитись, Бог мав принизитись, щоб все це створіння помістити в свої лона. І перед тим, як цей світ був створений, він створив цю дорогу повернення до повноти життя, повернення до себе. Дуже цікаво, що милосердя для євреїв – це є лоно, це відродження нового життя. В лоні – це не тільки вже серце, яке підтримує життя. Там народжується щось нове. Там є те, що не може стара людина прийняти, стара людина, яка не може любити, не може прощати. І це дуже важливо, що оці церкви говорили, що, що це є таїнство сповіді, таїнство примирення, це є друге хрещення. Що там ми не тільки, і у нас дуже традиційно, мені подобається, традиційно не раз ми чули, можливо, що так, йдемо як в душ обмити свої гріхи. То не тільки душ. Це є лоно церкви, де породжується нове створіння, де отримуємо нову природу, природу Христа. І це тим не каже, що ми уподібнюємося, що милосердя стає нам цей момент, що милосердя дає нам цю можливість стати подібним як Бог, богоподібного милосердя. Так, це є те, що нам відкриває теж особливі відносини з Богом. Перше, який Бог приходить до нас з цим даром. Перше, який Він прощає, щоб ми мали здібність прощати один одного. Він говорить нам правду. Ми чули, що дає нам Духа. І цей Дух – це є правда, це є істина. Святий Іван Павло II, коли писав про милосердя Боже в своїй булі, він казав, що не можна мовчати про правду. Правду треба говорити. І правда є те, що якщо об'явив Ісус Христос, що така любов, яку об'явив на Христі, любов, яка перемагає страх, перемагає гріх, перемагає остаточно нашу смерть, єдина, яка може жити вічно. Немає нічого іншої правди. Це є обман, що Бог нас створив для того, щоб ми померли на... І кінець є, наш кінець є лише на цвинтарі. Це є обман, щоб ми жили в страху. Це обман великий, щоб ми жили в своїх гріхах. Є щось більше від нашого гріха. Є більше від наших страждань, від нашого страху. І це дуже важливо. Апостоли це досвідчили. Коли вони кілька разів сьогодні Євангелія говорить, що вони були в страху, з закритими дверима, боялися виходити. Бо ще не отримали цього дару. Це милосердя, цей досвід батька, який перемагає гріх, перемагає зло, дає їм відвагу проголошувати цю правду, проголошувати добру новину, що Христос перемагає смерть, дає багатьом з нас в церкві. Ми маємо багатьох святих, де бачимо, що Бог дає відвагу служити. Бог перший служить нам, щоб ми могли служити один одному. Перший нас любить як грішників, щоб ми могли любити один одного, мали здібність. І Іван Павло ІІ під час канонізації сестри Фаустини писав такі слова, казав, вдивляючись в нього, в Бога, Ісуса Милосердного, єднаючись з його батьківським серцем, ми здатні дивитись на братів новими очима, безкорисно, солідарністю, великодушністю і пробаченням. І це все є досвід милосердя Отця Небесного. Це єдине джерело, яке дає нам єднатися. З цього джерела ми отримуємо єдність і взаємну любов. Тут вже йдеться про те, щоб ми могли перш за все досвідчити самі, особисто. Оцей апостол Тома нам показує, що особисто може пережити милосердя Боже. То правда, що мама з татом можуть навчити трошки милосердя, коли вона починає пробачати, коли нас приймають, але джерело милосердя – це є сам Господь. І кожен з нас є покликаний до того, щоб досвідчити його, щоб це дає нам здібність теж ділитися цим милосердям, ділитися даром прощення і любові, вже не осуджувати.
Будьте свідками Божого милосердя. Це закликав Іоанн Павло ІІ під час беатифікації Святої Меси на Болонях в неділю 18 серпня. Він показував, що треба нам трошки нової уяви милосердя. Виображені Божі, так він казав. Так? Тобто уявити собі це нову перспективу взагалі. Бо від того моменту, коли прощає батько цьому марнотравному сину, його життя зовсім інше, зміняється кардинально, має зовсім інший керунок. І святі є ці, які реально досвідчили, що Бог їх приймає, їх любить. І важливим є, кажуть, святий Юстин каже, що християнин – це є той, хто реально, нас серйозно переживає життя, не бавиться життя. Ми можемо відчуджуватись, не раз робити свої справи, свої плани якісь. Цей Тома невідомо, для чого він не був під час пасхального ночування. Є багато людей серед нас, які не прийшли на Пасху. Мають свої плани, мають своє життя. Але це не є перешкодою. Бог приходить до кожного грішника в особливий спосіб, особисто приходить. І говорить, торкнися мене. Запрошую, щоб ми могли досвідчити, що він приходить до тебе в твоїх труднощах і гріхах. І те, що ми отримуємо, сестра Фаустина каже, під час сповіді, це не залишається в церкві. Бог прощає нам для того, щоб ми могли йти і ділитися цим даром. Щоб не закінчується цей процес навернення чи процес милосердя лише, коли ми визнаємо свої гріхи. Це дає нам здібність ставати милосердними, реально. І дає нам радість, так як апостоли з радістю побігли проголошувати цю правду. Ніхто їх не заставляв. Не було жодного ще, не знаю, правил в церкві написано, чи жодної конституції, що ти маєш то-то-то зробити, правильно мовити, чи потім катехезу зробити. Це є ця подія, яка якби заставляє, заохочує. Caritas Christi urgent nos. Та любов Христа спонукає нас завжди до того, щоб ми ділилися далі. І це є те, до чого сьогодні ще раз нас закликає Господь. Будьте милосердні, бо як Отець ваш милосердний. Це є ті слова, які сказав на горі блаженство. Це не є здібність людини бути милосердним, прощати, приймати кривди. Це є те, що може робити в нас Господь. І до цього досвіду нас сьогодні запрошує. Бо це є певний процес, що уподібнює нас до Христа, що ми можемо вже жити разом з ним, так як він. І всі ці труднощі, бо маємо навколо себе зараз дуже багато ненависті, дуже багато цей ворог, який наступає на нас, забирає нам найцінніше, забирає життя, забирає нашу свободу, забирає наші сім'ї. І як це прийняти, як це пережити? Я завжди не раз згадую, є у нас в катедрі образ Ісуса Христа Милосердного, найстарший образ, який є в Україні. Ми знаємо, що від 48-го року до сьогоднішнього дня є неостанна новина до Ісуса Милосердного. 48 рік, можливо, ще швидше там є, хтось там дискутує, чи швидше, чи ні. Напевно, цей отець Карл Ястремський, який був настоятелем катедри, їздив до сестри Фаустини, і він чув від неї це об'явлення, він на її слово отримав, власне, цей образ теж, цей молебень, який до сьогодні відмовляємо, милосердя Божого. І цей образ там є. І в 48-й рік, тобто після воєнний час, це був час, який переживаємо також ми, є нестабільність. Невідомо, що відбувається. Багато людей хотіли втікати, мали страх теж у Львові, так? Німці відійшли, але приходять росіяни. Ми знаємо, 46-й рік – це є акція, яка висвала багатьох людей з цих місцевостей. І приходили люди до нього і питали, що буде?
Отче, що нам робити, що буде? Що буде? І він дуже часто повторював, так говорячи бабці до сьогоднішнього дня, буде Боже милосердя. Буде Боже милосердя. І це насправді ці всіх цих подіях, всіх цих труднощах наших, страхах є присутній Ісус, який є Боже, який дає відвагу теж віддавати життя Богу. Ніхто з нас не хоче і не має здібності віддати життя. Але є люди, які віддають життя, і ми маємо цей досвід, що Бог перший, який віддав життя за нас, щоб ми не віддали життя. Перший, який нам служив, щоб ми мали відвагу служити один одному. Це є та дійсність, це є та подія, до якої нас сьогодні запрошує церква, щоб ми наново пережили цю велику подію, яка приходить як безумовний дар. Дар, який нас уподібнює до Бога. Аминь.